Чоловік Любові Гаврон помер 20 років тому, вже будучи на пенсії. Мав статус інваліда армії першої групи через захворювання, яке отримав під час військової служби. На підставі цього вдова з 1995 року користувалася пільгами, передбаченими для сімей загиблих військовослужбовців. Торік жінка звернулася до управління праці і соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому, щоб компенсувати витрати на залізничні квитки. Але їй уперше за 20 років відмовили в цьому. Коли я звернулася в 13-му році за талонами, коли ще пільги діяли, мені в тому відказали. А в 14-му році тільки тоді бумагу прислали, що вже пільги зняти. 50% знижка на проїзд у транспорті приміського і міжміського сполучення, безоплатне санаторно-курортне лікування, разова допомога до 9 травня та щомісячна доплата до пенсії. Це ті пільги, яких позбавили не лише пані Любу, а й Людмилу Фаліон. Її чоловік помер 12 років тому при виконанні службових обов'язків. Військкомат надав статус сім'ї загиблого і відповідні пільги. Та з 1 березня 2014 року їх скасували і зобов'язали здати безтермінове посвідчення. Зараз управління праці та соціального захисту позбавили мене статусу сім'ї загиблого і, відповідно, пільг статті 15 закону про статус ветерана війни. Позбавили надбавки, як сім'ї загиблого, 400 гривень. Це дуже суттєва для мене сума. Зараз мінімальна пенсія лишилась – 1100. У схожій ситуації опинилися 126 рівненських пенсіонерок, які 10 і більше років мали статус сім'ї загиблого військовослужбовця. Жителів інших міст області з таким же статусом це не зачепило. На прохання роз'яснити, чим керувалися в управлінні праці і соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому при ухваленні рішення про скасування передбачених законом пільг, там пояснили, що усі коментарі озвучать після того, як отримують відповідь із профільного міністерства. Тим часом жінки звернулися до голови обласної ради Михайла Кирилова. Він зазначив, що процедура визнання посвідчень недійсними відбувалася з певними порушеннями. І аби розібратися в цій проблемі, при облраді створили робочу групу. Створена робоча група, яку очолює наш голова комісії профільної соціальної Ольховик Віктор Георгійович, звернулися, відправили запити. Перше – це Міністерство соцполітики, друге – це до Кабміну і третє – до Верховної Ради щодо роз'яснення даного закону і даної ситуації. Відповідь на запит щодо правильності трактування закону, на підставі якого скасували призначені раніше пільги і видані посвідчення, за словами Михайла Кирилова, має надійти на початку наступного тижня. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».